Капремонт та будівництво шкіл і дитсадків, реконструкція медзакладів, доступна інфраструктура для людей з інвалідністю, розширення природного заповідного фонду. На черговій сесії Дніпропетровської облради депутатський корпус розглянув за 30 питань. Деякі з них підтримки в сесійній залі не знайшли, але більшість пропозицій затвердили та виділили на них фінансування. Як проходила сесія – у наступному сюжеті. 9 мільйонів на реконструкцію мечки, майже 3 мільйони на меблі та обладнання для інклюзивних центрів, понад 31 мільйон на реконструкцію медзакладів. Це фінансування затвердили на 6-й сесії Дніпропетровської обласної ради. Крім того, депутати виділили кошти на створення безбар'єрного простору, затвердили кошторис на будівництво і капремонт шкіл, дитсадків, сільських амбулаторій. Також рішенням сесії в області створили ще два ландшафтні парки – Малоторнійський та Івано-Мажирицький, площею понад 300 гектарів. На сьогоднішній день у нас поки що по факту 100,3 тисячі гектарів, і це 3,13% від загальної площі, а має бути 15%. Практично одноголосно присутні підтримали питання, яке винесла на сесію постійна комісія облради з питань сім'ї, молоді та спорту. Йдеться про звернення до Кабміну та Міносвіти. У ньому, зокрема, про освітні пільги для перспективних спортсменів. Голова комісії Михайло Кошляк наголошує, у всьому світі спортсмени мають преференції при вступі до вишів. Ми вирішили вийти з ініціативи, щоб Кабмін внес изменения в закон об образовании. Мы хотим, чтобы ребята, которые являются сборниками, а также кандидатами в сборную Украины, могли поступать с экзаменом в высшее учебное заведение. То есть не только ЗНО, но и экзамены. Також на сесії депутати затвердили рішення, за яким атовці та їхні родини можуть безкоштовно відвідувати театри і музей АТО. Розподілили їх освітню субвенцію на оснащення нової української школи та виділили з облбюджету 42 мільйони на ліки для хворих на діабет і півмільйона на проєктно-кошторисну документацію для реконструкції аеропорту Кривого Рогу. Щодо реконструкції аеропорту в місті Кривий Ріг, то він закриє потреби повністю Кривого Рогу Криворізького району, це майже 800 тисяч людей, а також він закриє потреби Кіровоградської області, міста Кіровоград, який розташований 100 кілометрів від Кривого Рога, в якому аеропорту немає. Наступна сесія облради за місяць-півтора. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».